Так, у мене сталася біда. Щось почало стукати спереду, з правої сторони. Таке враження, ніби щось коли їду помаленьку, стукає з одною частотою. Пришвидшуюся, починає стукати трохи швидше. Значить, більш за все, що то колесо. А що з колесом? Вроді все нормально, але є така штучка, це треба їздити нормально. І скрізь буде нормальний протектор. Думаю, може це впливати на ті стуки чи не може, я не знаю. Хоча стерти воно нерівномірно, тобто тут стерти, а далі ні. Можливо, в цьому проблема. Але треба зробити повну діагностику. Підомкратив я машину, подивився, колесо крутиться, люфту в підшипниках немає. Все вроді нормально, що ж тоді стукає? В такому випадку ми робимо так. Телефонуємо до свого розваліста або до любого розваліста, який робить розвал, і питаєте в нього, можна зробити у вас діагностику машини? Щось у мене стукає. І він вам каже, можна, а чи не можна. Я подзвонив, він каже, приїжджай. Я приїхав, і він мені все пояснив. Він сказав так, що це колесо, скат в цьому колесі деформований. Тобто, виходить, сам скат вібрірує. Він деформований в одному місці, балансировка хоче збита, скажімо так, другими словами. І потрібно змінити оцей скат. Я, правда, потім почав їздити, я ж вернувся додому, думаю, буду міняти. І коли вернувся додому, воно перестало стукати. Потім я думаю, зніму відео, як воно стукає. Я почав знімати відео, їхав, і воно нічого не стукало. Я легенько стукало, але на відео того не видно. От. Коротше, мені потрібно всього-навсього замінити оцей скат. Так, і він мені каже, постав це переднє колесо назад, а заднє наперед. Попереду ще зима, і я подумав, треба ставити зимню резину. Я вирішив так, поставлю назад зимню резину. У мене така хороша резина, ось зимня є. В комплекті до машини йшло ще 4 колеса зимньої резини, 14. От. І я поставлю просто ззаді зимню резину, а це колесо заднє поставлю поки що наперед.